В Австрії журналісти поцікавились у Володимира Зеленського про його відносини із Владіміром Путіним. Ви знаєте, я завжди намагаюся говорити відверто. У вашому питанні прозвучало таке слово «які стосунки?». Стосунки. Ви знаєте, на жаль, ми втратили це слово. І втратили значення цього слова між нашими країнами після того, як Росія анексувала незаконно Крим і почалась війна на сході країни. З початку війни Росії проти нашої держави агресія Путіна та оборона від неї стали ключовими пунктами зовнішньої політики України. Після перемоги Зеленського на виборах 2019 року під гаслами про припинення війни Кремль особливо не приховував сподівань, ніби новий український президент без досвіду буде значно поступливішим та вразливішим за свого попередника. Бажання встановити мир в Україні швидко Зеленський досі називає пріоритетом. Для нас важливо, щоб не просто закінчилась війна з найменшими втратами. Найменшими втратами людей. З поверненням наших територій. Бажано найближчим часом закінчити цю війну, повернути людей додому і повернути дійсно наші території. У щирість Зеленського можна вірити, а можна й не вірити. Питання в іншому, в усвідомленні, що ніякого миру найближчим часом не буде, або не усвідомленні. Спихнути зруйновану війною окуповану частину Донбасу на російських умовах Україні, зупинити курс Києва в НАТО і ЄС, зняти санкції з Росії і замиритися з Заходом, змусити світ забути про окупацію Криму. Стратегічні плани Кремля незмінні, трансформації зазнає лише тактика ворога. За перший рік Зеленського Путін радше розчарований, оскільки Москва великою мірою досі не досягла своєї мети. Хоча з боку Києва були і поступки в переговорах, і навіть потрапляння в розставлені росіянами дипломатичні пастки. Наприклад, як було зі згодою України на рівні тристоронньої контактної групи на вимогу Кремля та його маріонеток провести односторонню спільну інспекцію українських позицій під Горлівкою із ОБСЄ та, цитую, «вкрай обмеженою присутністю бойовиків». Так написали на сайті президента України. Лише суспільний спротив, як запобіжник від заступу за червоні лінії, змусив відмовитись від такої ідеї. Війна триває. У Кремлі продовжують експлуатацію слабких місць української влади проти неї самої. Колишній голова Офісу президента Андрій Богдан, який програв апаратну боротьбу Андрієві Єрмаку і тепер знову намагається увірватися у велику політику, нещодавно заявив, ніби більшість часу команда Зеленського витрачає на створення позитивного іміджу глави держави. Бажання подобатись більшості, як було під час передвиборчої кампанії, це одна із тих слабкостей, яку дуже добре вивчили у Москві. Зустріч у нормандському форматі на найвищому рівні для Зеленського, схоже, вельми важлива складова у підтриманні свого образу так званого президента миру та ще й перед виборами до місцевих рад. У Відні президент розказав про результати переговорів політичних радників нормандської четвірки, які відбулись у Берліні 11 вересня. Судячи із різних підсумкових заяв України і Росії, фахівці дійшли висновку, що ніяких проривів і компромісів у Німеччині сторони не досягли. Опосередковано глухий кут підтвердив і сам Зеленський. Є багато речей, про які проговорили, багато речей, які питання підняли. Але не вирішили, а повинні вирішити. Чи мати хоча б генеральні домовленості для того, щоб відбулася вже зустріч лідерів. Тому буде зустріч, я знаю, що упродовж, не можу обіцяти, але, мені здається, упродовж 10 днів повинна бути, вірю в це, чи надіємось, не знаю, як сказати, буде зустріч, ще одна зустріч радників, після якої повинна бути зустріч вже лідерів нормандської четвірки. Принаймні, всі лідери, наскільки мені відомо, всі лідери підтверджують готовність до зустрічі. Віра і сподівання Зеленського на новий саміт з Путіним, Меркель і Макроном у Берліні Кремль знову використав у гібридній дипломатії. Слова Зеленського про можливість нової зустрічі лідерів четвірки після ще одного раунду переговорів радників
в МЗС держави-агресора Росії, по суті, назвали брехнею. Я скажу, що це неправда. На переговорах радників і політичних радників у Берліні минулої п'ятниці Дмитрій Ніколаєвич Козак чітко сказав, що підстав для проведення нового саміту наразі немає. В Міністерстві закордонних справ України відреагували миттєво. В росіян вимагають пояснень. Якщо заява Андрія Руденка є чітким сигналом, що Кремль принципово не зацікавлений у проведенні саміту лідерів Нормандської четвірки, це ставить під сумнів налаштованість Російської Федерації врегулювати конфлікт. Очевидно, що сьогоднішній недостатньо дипломатичний і дещо емоційний коментар заступника міністра закордонних справ Російської Федерації потребує додаткових роз'яснень позиції російської сторони як учасникам нормандського формату, так і міжнародному співтовариству. Путінська Росія не налаштована вирішувати конфлікт. Це ясно як божий день. На нинішньому етапі переговорів Москва вимагає внесення змін у постанову Верховної Ради України про проведення місцевих виборів 25 жовтня. У четвертому пункті вже чинного документа прописаний перелік вимог до проведення виборів в ОРДЛО. Москву, бачите, не влаштовує, що Україна буде готова проводити вибори тільки у випадку виведення військ, повної демілітаризації в регіоні і, головне, контролю над кордоном. Про ці умови неодноразово говорив і сам Зеленський. Однак у мінських домовленостях написано, що контроль над кордоном український уряд почне перебирати на себе тільки на наступний день після проведення виборів. І це використовує Кремль у своїй грі. Втім, з точки зору інтересів України, це неприйнятно, щоб український парламент почав змінювати свої нормативно-правові акти на вимогу ворога. А саме так це і буде виглядати, якщо постанову переголосують у новій редакції. Тож, схоже, зміна депутатами четвертого пункту постанови на більш абстрактні формулювання – це і є ультиматум Кремля для наступної зустрічі нормандського формату, кажуть експерти, а водночас і хороший тест для українського парламенту.